сьогоднішній картинці, зроблені нещодавно астрономом Тейлором, зображена активна галактика NGC 1275. Це центральна домінуюча галактика у порівнянно близькому скупченні галактику Персеї. NGC 1275 – дивно потужне джерело рентгенівських променів і радіовипромінювання. Ціла галактика падає на неї, і NGC 1275 поглинає речовину цієї галактики, підживлюючи надмасивну чорну діру у своєму ядрі.